Добрий день, раді вітати всіх в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми продовжуємо цикл лекцій про історію Слобожанщини. Сьогодні пан Андрій Парамонов нам розповість про присмаки харківських чаювань. Прошу, пане Андрію, вам слово. Добрий вечір, радий вас всіх вітати. Особливо радий бачити вас саме тут, тому що така спека, і ви все ж таки прийшли. Це, можна сказати, якийсь подвиг сьогодні. Чому про чай сьогодні? Для мене чай – це дуже важливий такий напій. Взагалі, я вважаю дві речі такими живими якби предметами – це чай і кава, яким не можна зраджувати, яких можна тільки поважати і відноситись як до свого співбесідника. І от ця тема чаювань у мене, вона з самого дитинства, бо мій дід, він учасник двох війн, і до чаю пристрастився під час фінської кампанії. І от з того там, дня, як він вперше відчув смак чаю після там, якоїсь там передишки, от, бойових дій, то він залишив все на все життя. Чай у нас вдома був як культ, його було дуже багато, різного. Всі його друзі присилали йому цей чай там, з різних кутків країни, от, і там якісь були там суміші. І він заварював завжди у чашці, дуже міцний, і я такий пив сам. Тим більше, що ми там разом подорожували, збирали лікарські рослини. От. І я для нього був якби як син, його син загинув, тобто мій дядька. І лікарі мені казали, я був там на диспансерному якомусь учоті стояв, лікарі мені казали, не можна пити міцний чай, ти помреш молодим хлопчиком. Ну, а я вже інше пити не міг. А сьогодні лікарі кажуть таки вже навпаки, що не можна останавливатися і пити тільки міцний чай, щоб не збити баланс свого організму. Ну, а далі мені повезло під час військової служби. Я служив у Самарканді, от, і бував в чайхані, бував там у деяких будинках своїх офіцерів. От, по там, якихось там справах, і чай, там взагалі інший продукт. Скажімо, якщо б ми сьогодні попали в чайхану в Самаркандську, то побачили б там стариків, які сидять в теплих халатах, в тюбетейках, сидять кожен майже цілий день, п'ють цей чай, от, і якось не виходять навіть в туалет з цієї чайхани, тобто на протязі дня. Ну, все виходить майже там з потом, якось так. Так що такі цікаві сторінки життя. От, потім мені повезло з дружиною, тому що коли я повернувся на батьківщину, то зустрівся з дружиною, і вони приїхали з Закавказя, з такого урочища Чухур-Юрт, сьогодні територія Азербайджану. От, і у них був самовар. У мене, до речі, теж він десь був в той час, але у них був самовар, він там десь стояв. Але головне, що у них було вугілля, древесне вугілля з кизілу. І це інші смаки чаю і води і взагалі. Тобто, і от я з 96-го року почав ставити самовар, і інколи ставлю і сьогодні. От, друзям дарую самовари, якщо це дійсно справжні друзі, і якщо йому цей самовар подобається. Скажу чесно, що я ставив самовари на балконі, тому що там вже вогню в самоварі немає, тобто це вугілля. От. Ну і так через всю свою от історію перебування в Державному архіві Харківської області, то все, що стосувалося чаю, мене дуже цікавило. От, ну, і не могло не цікавити, тому що, якщо чесно сказати, у мене вдома може не бути майже нічого, але буде завжди добрий чай, добра кава,
сала, а взимку ще і квашена капуста. Тобто більше мене нічого в житті так не цікавить, як ці чотири речі. Но чай все одно на першому плані. І от я вибирав ці матеріали про чай. І завжди, коли ти зустрічаєш якусь гадку, то кожного разу це якесь відкриття. Тому що, здавалось би, ми не Москва. І чаювання у нас не прийнято так в моді, от, як в Москві. Да? І тому, мабуть, потрібно було якось з'ясувати, чи дійсно чай у нас так не користувався попитом. Якщо зазирнути в історію, от, коли згадується вперше чай у Харкові, то це 17 століття. Згадується він з лікарями, в зв'язку з лікарями, які використовували чай китайський для лікування хворих людей. Лікарі ці були німці за походженням. Вони стояли на службі у Білгородському помісному полку і знаходились постійно там. Але час від часу приїжджали в різні міста слобідських полків, ну, там, або з інспекцією, або з лікуванням. Ну, там, скажімо, була лікарня невеличка в Чугуєві із таких перших відомих, і там лікар побував частіше. От, тому що їх не вистачало, щоб в кожному там полковому місті був особливий лікар. І от є опис, як заліковували рани зеленим чаєм, тобто робили такий настой там з м'якішем, от, і втирали його або в рану, або в якісь ревматичні проблеми, якщо у людини. І до сьогоднішнього дня, до речі, в Середній Азії, наскільки я знаю, використовують цей спосіб зеленого чаю, щоб от його для лікування ревматизму. Не знаю, наскільки це допомагає. Взагалі дуже цікава ситуація, що вони там в Середній Азії вважають чорний чай як лікарський засіб, а зелений п'ють кожного дня. А у нас навпаки, я знаю, вважали, що зелений чай – це лікарський засіб, а чорний ми пили більше. Ну от, тобто в 17 столітті це німці-лікарі, дійсно, що вони, мабуть, чай це отримували все ж таки не напряму з Китаю, звісно, а він поступав до них із Німеччини або з якоїсь іншої там європейської країни, де чай більше був розповсюджений. На початку 18 століття ми не зустрічаємо чаю, але в описах предметів, які існують у дворянських родинах під всілякими там приводами, є такий елемент посуду, як чайниця. Ці чайниці здебільшого виготовлені були з дерева, дерев'яні, але всередині, це було і в 18-му, 19-му столітті, де й на початку 20-го, навіть фарфорові, фаянсові чайниці, вони за традицією внутрі опліталась таким тоненьким оловом. Вважалось, що саме в олові утримувати чай краще всього. Ну і із деревини, яка використовувалась напряму, да, для зберігання чаю, чомусь вважала, що найкраще саме вільха підходить для цих випадків. Так що чайниці у нас згадуються у 1710-ті роки у Шедловських, у Донців Захаржевських, в маєтку Апраксія на Старий Салтів. Так що це доволі така була предмет посуду розповсюджений. З чайниками складніше, вони з'являються трішки пізніше, але їх використання, як чайника, для чого вони використовувалися, не зрозуміло. Тут треба сказати, що населення на території слобідських полків здебільшого якби не вважалося чаєм, а були дві речі, да, які пили наші тут предки слобожани. Перше – це узвар. Але сьогодні ми знаємо, узвар здебільшого це буде у нас тільки із сухофруктів зроблений,
Але тоді, у 17-18 столітті, у звар входило все, що завгодно. Тобто це були різного роду ягоди, різні лісові трави, все залежало від місцевості. А от якщо там більше додавали якихось лікарських рослин, то це вже там для чогось там до лікування. А так взагалі робили його з те, що було під рукою. Липовий цвіт здебільшого, знову ж таки, м'ята, причому м'ята там різних сортів. От також, що могли використовувати для неї, мед, звичайно, от додавали. А до речі, чомусь цей узвар ще от з підборкою трав робили монастирі, і це вже був взвар там монастирський. І тут теж це залежало від того, ну, взагалі-то при монастирях були травники, це відомий факт, не при всіх, звісно, а про таких превеликих, тобто людина, яка збирала ці трави от, на протязі довгих років, і, звісно, вона формувала якісь рецептури, які використовували вже в тому чи іншому монастирі. Це теж дуже цікавий момент, от, тому що була там десь піщана місцевість, будуть свої там трави, буде свій смак, або якщо це там селенцева почва, там у нас є такі теж на території Слобожанщини, то там будуть інші трави, вони теж будуть давати свій смак, так що все залежить від того, де вони знаходяться. Ну і ще такі розповсюджені напій, які привезли нам наші сіверні сусіді, московити, це збітень. Збітень – це теж, от саме цей напій, якщо узвар можна було подавати і гарячим, і теплим, і холодним, то збітень здебільшого куштували саме гарячим. І перший збітень теж був на основі там трав, особливо м'яти, липи, да, і меду, а потім почали там робити з будь-чого, і скажімо, а в 19 столітті був вже збітень із гороху, да, і до нього додавалось там якісь окремі ще страви, от, щоб можна було його там, скажімо, як перекус такий своєрідний. І от, да, ще цікавий момент, що якщо хтось пам'ятає або знає кіпрей, да, кіпрей або іван-чай, да, от, то вважається сьогодні здебільшого, що це ну, якби окремий такий напій, лікарський і все. Але він робився з самого початку як фальсифікат справжнього чаю. Тобто їм фальсифікували цей чай для того, щоб мати якісь там продажі. А потім, ну вже, коли це ввійшло у моду, то взагалі сказали, ну і що там, що це там із Кіпрії, ну такий чай, наш там слов'янський, місцевий. Названий він, до речі, по селу Капор з Петербурзької губернії, де вважається започаткували, але це не буде зовсім вірним, тому що є відомості, що іван-чай використовували і значить, ще раніше у нас на території саме для от заварювання, ну, умовно кажучи, там, чи узвара, чи збітня, це от могло би так. На території слобідських полків любий, який би не був напій, і чай в тому числі довгі роки заварювали у горшку. Тобто був окремий горшок, от, який ставили там в піч, от, або в грубу, там, ну це вже особливості там тої чи місцевості, але здебільшого ставили в піч, щоб він давав вже настой. І от це було поширено у нас і до початку ХХ століття. Змінилось все тільки тоді, коли з'явилась у Харкові мода на такий бізнес, як водогрільні, да? Де кожна людина могла прийти і купити там за якісь копійки в кип'яток і заварити, що йому там годиться. Тоді можна було заварити вже будь-чому.
Дуже цікавий от момент стосовно, як використовували саме от чай різне населення. Відомо з такого джерела, мені дуже воно подобається, це спогади однієї жіночки, яка народилась в Жихарі, а її матуся народилась в селі Верхній Бішкін сучасного Лозівського району, а колись це Олексіївський район або Первомайський район, ну там близько від моєї батьківщини. І от та жінка, вона звикла до того, що в родині, вона походила з родини псаломщика, пили чай саме з самовару. І це йдеться мова про там 1860-70-ті роки. І вона до того так звикла, що коли її віддали за чоловіка з Жихаря, який з української родини, і віддали тому, що він фельдфебель у відставці, служив на залізниці і мав там добрі гроші, ну, тобто батько вважав, що це краще. Ну, дійсно, родина була дуже добра. Ну, от в цих спогадах жіночка описує якраз, як це відбувалось, коли з'явився самовар. Самовар з'явився тому, що всі бачили, що ця жінка, яка звикла до чаювання кожного дня, коли самовар ставиться, хто б там не прийшов у родину, а самовар стоїть на поготові біля печі, тобто і в пічку поставив, з'явилась тяга, він швидше закипає. І от цей цікавий момент щодо того, що вони в родині побачили, що вона так сумує за цим, і вирішили купити цей самовар. Ну от як це описується, бо воно дійсно так показово. Однажды вечером за ужином дядя Иван сказал: «Нестор, Саша не привыкла пить чай из казана. Вот получим зарплату, тогда говорили жалование, и купим самовар». Сказано, сделано. Купили самовар. Саша обрадовалась, хоть немного напоминал самовар родительский дом. Деньги все полученные обычно отдавались матери, то есть бабушке. «Мам», — Саша с наслаждением поставила самовар, кипящий стоит на столе, поставлены на стол стаканы, блюдца, даже белый хлеб и сахар. Бабушка сидит в другой половине дома на лежанке, это дружина человека. Изредка поглядывает в комнату, где на столе стоит самовар, вздыхает, глаза отчужденные, щеку подпирает рукой. Дядя Ваня зовет: «Мама, идите пить чай». «Не хочу». Отец Нестор: «Мама, чего же вы? Ну идите же». «Кажу, не хочу». Настроение у всех упало. Радость Саши кончилась. Сидят все притихли, друг на друга смотрят. Вдруг раздается резкий голос. Бабушка заголосила, рывком захватила кофту, набросила на плечи, выбежала на улицу, голосит: «Ой, Масію, Масію, як би ти встав та подивився, що у нас на столі стоїть. Людочки добрі, проп'є Санька Нестора на чайок та на сахарок». Услышали її дочери Настя і Маруся, забрали к себе. Тобто це от момент, який показує відношення більшості людей, навіть близько під Харковом, для яких чаювання було дорогим задоволенням, витратою марною, витратою грошей. Тобто ж треба не просто кип'яток ставити, да? Треба ж купувати заварку, купувати до того ще цукор. Да? Цукор тоді для чаю був не той, що треба було розмішувати, як ми сьогодні, пісок, а це справжні рафінати, не те, що у нас там рафінат маленький. От, скажімо, в родині дружини вони робили цей сахар, розтоплювали його, додавали молоко, і коли він застивав, то тако виходила дуже цікава, смачна от штука до чаю. Да? І особливими кусачками ламалось це, от, і пили з цим чай. Дійсно, дуже смачно. Так от і раніше так було. Ну, чого не додавали цукор-пісок? Здебільшого він був дуже поганої якості. Тобто
Цукор ділився на дві частини. Ми знаємо, що було з тростниковий цукор, а був з нашого буряка. І от тростниковий, він дійсно був білосніжний, але він був значно дорожче, ніж той, що виготовляли тут у нас цукроварні, скажімо, у середині 19 століття. І він виходив тоді чай мутний, і смаку вже не було. А якщо ти витратив страшні гроші, щоб купити цей чай, заварку, то вже додавати такий цукор, ну це просто перебити справжній смак чаю. Тому здебільшого от люди купували рафінат. Рафінат спочатку у нас, ну, в середині 19 століття жодної рафінадної фабрики на території Харківської губернії не існувало. Вони з'явились трішки пізніше. І от цей рафінат, він виготовлявся у вигляді голів таких. І міг бути від, там, скажімо, одного фунта, там, умовно кажучи, півкіло, і до пуда, да, майже до 17 кілограмів. Тобто все залежало від статку і необхідності. Да. Ну, пудові здебільшого купувалось або на якісь обрядові свята в багатій родині, або для того, щоб насичувати одразу свій там трактир, або постоялий двір, саме от таким цукром-рафінадом на якийсь час. Тому що здебільшого чай дійсно випивалось саме у цих постоялих дворах. Ну, раз уж я за це зупинився на постоялих дворах, то скажу, що кожний постоялий двір або готель, або це буде там кав'ярня чи ресторація, були особові контракти, під кожний такий заклад було прописано, скільки чого треба мати для продажу. І це було повинно бути там обов'язково. І продавати всі ці речі тільки за таксою, встановлені державою. Тобто сам собі ти ціну не можеш придумати там на чай чи на каву. Але чай і кава здебільшого були скрізь. Да? Там, якщо це шинок, то теж треба розділяти, що шинки, скажімо, в сільській місцевості, вони здебільшого чаю не мали. Хоча власники шинків дворяни, землевласники, поміщики, вони, якщо ставили шинок, то при великій дорозі, і звісно, що і в шинку вони теж закуповували чай, тому що путники могли бути взагалі різні. Так що от чай у нас був якби розповсюджений, але через от такі якби приватні заклади общепіт, да, якщо так мовити. Ще один момент важливий щодо того, як чай з'явився у Харкові, то тут треба розділяти знову ж таки. Дворянські родини чай закуповували через своїх знайомих, здебільшого в Москві, в Петербурзі, тобто в столицях. Вважала, що тут на ярмарку привезуть не справжній або ще щось. Знову ж таки, момент важливий, як доставляли чай на територію Російської імперії. Тому що це дійсно відрізнялось від Європи. В Європу чай доставлявся по морю. І здебільшого забезпечували чаєм англійські купці, англійські торгові компанії. І цей чай відрізнявся від того чаю, який поступав в імперію сухопутним шляхом. Це зв'язано з, ну, можливо, зараз це не так відрізняється, а тоді технологія виробництва чаю найкраща була, якщо люди використовують каравани, да, тобто шляхи сухопутні. І от до Російської імперії поступав чай через фортецю Кяхта, яка на території сучасної Бурятії. Там була фортеця і була таможня,
через яку всі товари з Китаю проходили. Ну, Харкову в цьому випадку не везло, тому що він знаходився поза цим шляхом, от, по яким він доставлявся в столиці і звідти вже розповсюджувався. Але сам факт, що якби караванний цей шлях, чайний шлях, можна сказати, він був доволі відомий. І от в цьому випадку купцям російським дуже повезло, тому що це був якісний чай. І більше того, тільки купцям Російської імперії дозволялось проходити всередину китайської держави, і там на плантаціях можна було купувати різні чаї, і здебільшого якраз мова йшла про весняний чай. Весняний чай, який самий кращий, тобто перший збір урожаю. От. Ну і от саме китайський чай і був здебільшого розповсюджений на нашій території. До речі, от я коли описував якби подію цю, да, і був на коментар, що цейлонський чай або індійський чай продавали під виглядом китайського, тому що люди наші, вже які були знайомі з чаєм, вони не розуміли, що таке цейлонський чай або індійський. Да, от китайський вони вже знають, да, який він там. От, і щоб вдала була торгівля, цей цейлонський і індійський чаї продавали під виглядом китайського. Ситуація змінилась тільки в 1891 році, а до цього цейлонський чай купували тільки окремі категорії там людей. Другі слобожани, які пили чай і спочатку за необхідністю. Харків з 1765 року набирає обертів як торгове місто, дуже потужне, де маса купців з різних боків приїжджає, і здебільшого це були купці з центральної губернії імперії. А вони всі пили чай. І всі свої справи вирішували за чаєм. Звісно, що приходилось так чи інакше і нашим харківським купцям під час оцих торгових операцій купувати чаї, в які заварювати і подавати на стіл із самоварами, в тому числі, саме для своїх гостей. З іншого боку, ці ж купці з центральної губернії розуміли, що ну, здебільшого чай буде поганої якості, і тому вони привозили самі чай і дарували своїм тут друзям, приятелям, компаньйонам у Харкові. Тому продажі наприкінці 18 століття, початку 19 століття дуже маленькі, тобто пів фунта на ярмарки, на Успенській, ну, це взагалі ні про що, там 226 грам, щось таке. Тобто при тому, що обороти інших там товарів були величезні. І от, значить, коли ці подарунки вже ввійшли у моду, да, тобто чай вже випивають купці частіше, от, мабуть, це послугувало поштовхом до того, що він починає використовуватися частіше. З одного боку, трактири, шинки, от, скажімо, трактир Семена Мухіна, саме такий відомий у Харкові, який багато продавав чаю. Потім в середині 19 століття найбільше по чаю був трактир Йосифа Чонграді, де чаю продавалось на рік 10 тисяч фунтів. Ну і загалом ми бачимо, що якщо там на початку 19 століття люди п'ють чай або на ярмарку купували там ці півфунта, то вже в середині 19 століття там сума взагалі інакша. Да? Мова йде про 340 там, тисяч рублів сріблом. Але для прикладу, да, це у нас торгується на ярмарку, а між тим, тому ж 1850 році в Москві тільки в трактирних закладах
випивали чаю на 500 тисяч рублів, 119 тисяч фунтів, тобто без населення. Це от якби приклад того, що все ж таки ми по чаюванню суттєво відставали. Але тут є такий теж момент, що от мені дуже цікаво були ці документи, коли купці от на ярмарках на наших, вони присутні були у Харкові десь там не тільки саму ярмарку, а десь близько 2 місяці на кожну з них. І коли завершилися якісь там вже торгові операції, то вони по своїй там традиції випивали чаю. І от саме такі потужні, до речі, магазини, де у нас були торгівля чаєм, а також самі найкращі трактири, де подавався чай, і дійсно найякісніший, то вони розповсюджувались навкруги Миколаївської площі або торгової площі, там, де все це і проходило. До речі, біржа, яка була побудована у нас перша у 1860-ті роки, вона використовувалась купцями, спочатку повинна саме там закріплювати всі торгові операції. Але купці відмовлялись від цього, і вони, було окреме місце на торговій площі, де вони там збирались, поліція їх відтуди пробувала ганяти, але як ти погониш купця там першої гільдії або комерції радника, да? Так що це було тільки відмовки, але вони там вирішували на вулиці всі свої справи. Потім приказчики йшли там, оформлювали всі папірці, а вони йшли в біржу, щоб попити чаю. Тобто на другому поверсі там було такий заклад спеціально, щоб вони там пили чай. І от в ньому теж були доволі великі продажі, тому що там ну, торгівля була через весь рік, і, звісно, що використовувалось найбільше. Потім великий такий заклад був біля Благовіщенського базарю, тільки не того, що ми сьогодні його вважаємо, а той, що був на площі Благовіщенський. І от в Суздальському ряді був найкращий на той момент трактир, де було багато там чаїв на вибір, тому що було важливо підтримувати статусність цього закладу, оскільки в тій часті Харкова, в тому гостинному дворі, торгувалась оптом і мануфактурні товари, тобто люди, які приїжджали з усіх там боків Російської імперії, центральних губерній, де ця мануфактура виготовлялась, і чай був повинен саме найкращий. Сама найстаріша, мабуть, фірма, яка почала торгувати чаєм у Харкові, але об'ємом торгівлі її ну, майже невідомі на той час, але вважається, що вона була заснована купцем Іваном Ващенка у 1791 році. Цей купець здебільшого торгував скотом і торгував, теж ганяв гурти скота до столиці імперії і теж там спілкувався з купцями центральної губернії. І, звісно, що цей чай йому майже, мабуть, нав'язали вони. От, і він просто вимушено, мабуть, розпочав цю торгівлю, а потім вона дійсно принесла свої плоди. Тому що, скажімо, вже його нащадки у 1880-90-ті роки, які скотом вже не торгували доволі давно, а чайна торгівля у них залишалася. Тут цікавий момент ще про якусь конкуренцію між купецтвом, от особливо середини 19 століття, коли вже торгівля чаєм виходить на інший там рівень, на більш потужний, то думається, що могли б люди там торгувати цим чаєм дуже забережністю, тому що ну, виходити на ринок новому продавцю було б доволі важко. Ні. Виявляється, що весь час з'являлись нові торгівля чаєм там під різними торговими марками. Скажімо, у 1862 році, коли переїхав Сум,
наш Олексій Кирилович Алчевський, то він торгував чаєм і більше нічим. Це була основна торгівля цієї родини. Єдине, що він доклав зусиль, щоб його магазин знаходився на Миколаївській площі, в самому там серцевині, да, торгівлі, тобто в міській управі. От, і цей магазин вони зберігали, ну, допоки існувала взагалі там торгівля торгового дому Алчевських, тому що після його смерті він, до речі, залишав це торгівлю чаєм тільки на свою власність, і тільки після його смерті ця торгівля перейшла в торговий дом Алчевських. А от до того він направив на якби найстаріший свій бізнес, він зберігав, от, тому що вважав, що це важливий момент для нього. І пізніше там молоді купці, які до чаю не мали ніякого там стосунку, приходили на ринок цього чаю, знаходили якісь там моменти, от дементів, якого там з чаєторгівлею ніхто не знав, а 1890 купець виходить на цей ринок і пропонує дуже потужні скидки на чай. І з великим асортиментом, і якщо людина купувала у нього значну якусь кількість чаю, то він робив там скидку 25%, а в деяких випадках торгівці там давали, скажімо, на вибір будь-яку там посуд із сервізу або якийсь там чайник, тобто було дуже розповсюджено, саме на цьому працювало. Ну от тепер же можна перейти до якогось там чаю, да? От який китайський чай здебільшого використовувався. Були такі купці, які торгували просто чаєм номер 1, номер 2, номер 3, там, і так було 11, 12, і він коштував там по-різному, от, описів здебільшого на ці чаї не існує. Да, тобто вони могли сказати, що оці чаї там китайські і все, да, ну, як на початку тої торгівлі. Пізніше почали з'являтися чаї з Кавказу. Це, мабуть, самий такий північний регіон, де вирощували чай, і він був своєрідним, от, але дуже ароматним. Те, що от, ми можемо сказати про це. І дійсно це от були якісь там нововведення в цьому, але коли йде мова про цифри, то ці ж купці, вони мали вже торгівлю 10, 20, 30, 40 років, тобто люди вже їм довіряли і знали, що оцей номер один, там, який не дорожче, хай буде, от він найкраще, його буду брати. Інші купці йшли іншим шляхом. Вони значить, мали тоді такий був принцип. Китайські чаї були розділені на 4 групи. Перший чай, так званий букетний. Тут букетний цей чай, я навіть не зустрів, який саме його слід вважати, чи був він чорний, чи зелений, чи жовтий, чи білий. От, тобто я ще з цим до кінця не розібрався. Чорний чай, звісно, зрозуміло все, він ділився на декілька категорій. Самий дешевий коштував фунт 1 рубль 60 копійок, називався терпкий. А далі був там вищий сорт, самий вищий, отакі були категорії. Тобто, і таких категорій було близько там 6. Як вони відрізняли цей момент, тому що, ну, у китайців ми таких дійсно категорій не зустрінемо. Самий дорогий чорний чай коштував 3 рублі, ну, приблизно за півкіло. Далі, третій варіант. Квітковий чай – це здебільшого жовтий чай. І цей жовтий чай – він теж мав бути тільки такий або дуже високого сорту, або там якогось там середненького. І
ціна була на них від 2 рублів 50 копійок до 3 рублів 50 копійок. Ну і нарешті цвіточний ліосін, або те, що в природі тоді подальшому називали байховий. Ну, з радянських часів ми знаємо, що таке байховий чай. Але якби не кожний той байховий можна було таким вважати. А сьогодні у нас взагалі, як не прочтеш етикетку, то весь чай чорний байховий. Що таке байховий чай? Наскільки я там розумію, байхао, да, це рясниці. І от ці ряснички мались на увазі, що це на листочку чайному ворсики. Да? І от якщо вони присутні, тобто при збиранні цього чаю, то це і буде байховий. Він саме дорожчий. Оцей фунт коштував до 10 рублів сріблом. Тобто це був саме найкращий. Він був суто зелений. Торгувалось їм дуже важко. У нас майже ніхто його не використовував. Тільки в лікарських цілях купували. Був жовтий. Оцей жовтий чай купувалось здебільшого. Ще один із моментів, ну це я так зачитаю, щоб вже не сплутати, остро-букетно-медяний. Що малось на увазі, не зрозуміло, але це окрема категорія чаю, який торгували у Харкові. От, і він коштував теж недешево, 7 рублів. Стосовно взагалі байхового цього чаю, як він з'явився, то це аж ціла легенда, яка існує в Китаї, що колись один із імператорів заснув, от, і, а йому треба вирішити, було колись якісь справи важливі, і він проснувся, прокинувся, і у відчаю відірвав собі рясниці, кинув їх на підлогу, і там проросли оці дерева чайного куста. Ну, така доволі цікава історія. От, взагалі ж чай в Китаї, до речі, заварювали спочатку не так, як ми звикли. Саме перший метод заварки був, це заливали листочки водою, потім їх перетирали в ступці, робили таку ліпешку, і цю ліпешку потім варили разом там із якимись там плодами, спеціями, приправами, вплоть до того, що і рис додавали. Потім ситуація трішки змінилась, і у чай стали, чай заварювати стали взбиванням. Тобто перетирали в ступці сухий листочок, додавали воду і взбивали там якоюсь соломинкою там, декілька хвилин. Оцей був такий спосіб. І тільки у 14 столітті з'явився спосіб, який ми використовуємо з вами сьогодні. Да, значить, ну і можна тепер трішки про якісь історії з чаєм, пов'язані з Харковом. Це теж доволі такий окремий склад. Ну, знову ж таки, черговий раз повторю, що нічого доброго ми з історій з архівних джерел здебільшого не знаходимо, тому що там будуть епізоди, пов'язані з якимись карними справами. Дуже велика кількість крадіжок була, і викрадали здебільшого самовари. Ну, самовар в кожній родині – це дуже серйозна річ. Коштував він новий десь приблизно 60 рублів сріблом. І тому, звісно, що, скажімо, звичайна родина купити новий самовар просто не могла. Купували багаті люди, це зрозуміло, там купці, там, да, тобто все це, да. Харків був на першому місці по продажу вторинних самоварів. Да, тобто десь вони вже були використані,
їх там викуповували старі самовари, можливо, перезалуджували, а може і ні, і вже привозили сюди, і вони продавали вже від 20 до 45 рублів в залежності від стану. Майже кожна, от де б я не зустрічав згадку про те, що родина купила самовар в будь-які часи, це подія. Подія, яка от в родині там запрошуються всі там родичі, там показати, що ми перейшли на інший статус, що у нас вже є самовар. Особливо, якщо це там якоїсь потужної там фірми або якась особлива форма цього самовару, це було дуже важливо. І причому цей статус показували не тільки селянські родини, або міщанські, там, або цехові, дрібні чиновники при можливості купити самовар, а ми, от якщо ми згадаємо, скільки чиновник отримав платні, ну, скажімо, у середині 19 століття, там дрібний чиновник, це близько 30 рублів на рік і сріблом. Ну, у нього там є, були там якісь, можливо, там надбавки, там квартирні, там т.т.т. Про який самовар де мова? Це якщо йому там в родині хтось подарував, там це буде дуже добре. Ну і пізніше, скажімо, вже там срібла не було, були асігнації тільки, 600, там, ну, срібло було, воно прирівнювалось просто. І от там, ну, на рік він заробляє 600 рублів асігнаціями, це теж не мало, не давало змоги купувати. Скажімо, середня харківська родина, от там дворянська, проживала в, там, на 300 рублів сріблом на рік. Їй вистачало на все, да, якщо у них був свій будинок, тільки та, при такій умові. Так що все ж таки це дороге задоволення, самовар. І от якщо цей статус піднімається, то дійсно, що люди там поважають. І були окремі вари, які відслідковували, що якщо родина там, ну, вже там з двору пішла там на вечерю, от, кухарка поставила самовар, і він стоїть десь там на дворі, якщо це якась там дозволяє погода, і двор відчинений, то це був, можна сказати, що 90%, що цього самовару не буде, його поцюплять. І таких випадків було, ну, кожен рік, крадіжка самовару, там, скажімо, 1866 рік, 67 рік, що в тому, більше двох десятків самоварів кралось у харківських родинах. Самовари зрізали під час подорожі. От нас була у травні місяці, харків'яни виїжджали під Курячський монастир, да, на пікніки. І, звісно, що брали з собою самовари. Окрема категорія варів, яка була, саме спеціалізувалась на тому, щоб зрізати цей самовар, коли коляска їде. Особливо, якщо між там колясками є якась відстань, от, і, або взагалі вона там поодинока їде, то майже половина поклажі там вже не буде, коли не дійде до Харкова. Ну, а якщо і схаменуться, ну, хто за ними побіжить там, за цими варами? Особливо це відбувалось в районі сучасного там Залютяна. От. Не тому, що там, як пише Філарет, міста тут люті, от, а просто було дуже вигідна місцина для саме таких операцій. Інший момент, пов'язаний з чаєм, дуже поширений, це фальсифікати. Ну, от, фальсифікати перші, які відомі, це от підмішувати якісь трави. Потім, зрештою, з'являється іван-чай, кіпрей, да, капорський чай. А потім з'явилась така категорія, що грабіжники такі зрозуміли, що велика кількість чаю випивається де? У дворянських там чи купецьких родинах, де є свої кухарки. Вони виходили на кухарку, там, чи на базарі, коли вона там купує продукти, чи ще десь. От. І просили її, щоб вона збирала використаний чай.
так званий спітой чай. І цю вже використану заварку, вони, ну, тобто вона там назбирала там декілька кілограмів, і вони вже в неї купують. Єдине, що тільки треба було, ну, якось, щоб він там не запрів, там таке інше. Ну, якось це вирішувалось, я там вже деталі не знаю. Але цей спітой чай вони висушували, потім додавали до нього якийсь краситель, знову висушували, і потім продавали як звичайний чай. Ну, звісно, це було у якихось там лавках. От, да, дійсно, він, ну, пофарбований, там вода була пофарбована, але ж смак-то не той. От. Так що оцей спітой чай – це дуже таке поширене явище. До речі, у нас, от як заварювали чай здебільшого у Харкові, є такий доволі детальний опис. Значить, воду пропонували взяти в річці, в Німишлі, от, в Нетечі або в якомусь там джерелі, да, але не, скажімо, не в Білгородській криниці, не в Карпівській криниці, тому що ця вода, вона була мінералізована. Не пропонували збирати воду в колодязях, тобто, ну, це зрозумілі речі, що була нам яка. Якщо ж таки воду брали із колодязя, то пропонували додати трішки соди, щоб змягчити воду. До речі, чай дійсно з м'якої води, він же заварюється по-різному, тобто він зовсім інакший за смаком, за всім, чим от, ну, я сподіваюся, що здебільшого з вас не використовує воду з крану для того, щоб заварювати чай, бо тому що, ну, це буде вже взагалі ж, я ж не знаю що. От. Так і тоді цьому придав увагу. Значить, чайники здебільшого були металеві. Користувалися таким дуже цікавим, значить, чайником, з англійці його придумали. От він був металевий, але всередині він був або покрит сріблом, от є, були із позолотою. Тобто такі чайники вважались найкращими. І теж пропонувалось їх мати. Там, скажімо, один із купців харківських ще у 1862 році запропонував такий чай постійному клієнту. Тобто, ну, якщо він знає цю родину, він дарує цей чайник без інших там якихось компонентів, от, які купують у нього чай. Да? Але недовго ця у нього ідея пройшла, тому що одразу почали підхоплювати цей момент і інші торгівці. От, тим більше, що оптом ці чайники коштували не так і дорого. Да. Так от, такий цікавий момент, що чай пропонували заливати не кип'яченою водою, там не повністю кип'ятком, а більш такою, ну, якби підігрілою там водою. Були такі окремі, щось схоже на термометр, от, який показувала. До речі, потім ці металеві чайники, вони були таким з показовим місцем, що треба вже, можна використати вже той чай, якщо цей чайник використовувався як для нагрівання води. Ну от, заварювався цей чай, потім пропонувалось, коли всі, весь чай той випили, то тоді можна було долити ще кип'ятку. І так можна було зробити тричі. Ну саме чому? Тому що це китайський чай. Якщо б це був цейлонський або індійський, звісно, що такі моменти б там би не проходили. От, це з приводу заварки. Що у нас це ще я хотів додати про харківські моменти? Да, от ще один важливий момент по розповсюдженню чаю. Це коли наш готель Павлівський викупила родина
Кузнєцових, Матвія Сидоровича Кузнєцова, який започаткував у нас у Будах фаянсовий завод. І йому належав цей отель, який називався Гранд-отель або Європейський. І от ця людина з чаєм, ну вона як божество для нього це було. І тому все, що стосувалося чаю в Гранд-отелі, це відрізнялось від інших ресторацій, закладів. І от вони весь час використовували якусь нову моду на чайні справи. І, до речі, він вів якусь серветку для покриття чайників, і вона називалася саме харківською. От це ж цікавий був момент знайти таку річ для того, щоб можна було відновити цей якби елемент промислу Старого Харкова. Ну, начебто все. Дякую вам за увагу.